Ну, саме така цікава сцена була, це була сцена в нічному клубі, і потрібно було зібрати в один момент багато різних епізодів і дій, тому це було складно і цікаво. А саме тяжка сцена була, це коли мене і Олександра Лупчука заєць змушував бігати на 35-градусній жарі, і ми були в куртках ще й бігали. Емоції там дійсно справжні. Небезпечна така сцена була, де ми знімали це, коли я поранив ногу, коли ми знімали сцену м'ясника, коли мене м'ясник швиряв по своєму підвалу, і там я дуже сильно перечепився в стільчик і мало не зламав собі ногу. Ну, це було теж, можна сказати, весело. Режисер взагалі класний. Все, в принципі, круто, побачимо все на екрані вже.